Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року, знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Дякую всім в світі, хто допомагає. Патріоти, Айріси, Насамси, кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні! Спочатку цієї доби було майже 100 ракет різних типів. І спеціально траєкторії були прораховані ворогом так, щоб завдати якнайбільше шкоди. Це абсолютно свідомий терор. І лише за кілька днів цих останніх днів від 29 грудня і по сьогодні Росія застосувала проти України вже майже 300 ракет та більше 200 шахедів. Ще жодна держава не відбивала подібних ударів, комбінованих. І дрони,
і ракети, і в тому числі аеробалістичні. Тільки за сьогодні збито 10 кинжалів.